Шевченківський райсуд виправдав суддю часів Майдану Оксану Царевич. І під час цього судового засідання там перебувала наша кореспондентка Ірина Саєвич. І зараз ми маємо змогу говорити з нею наживо. Ірино, тож чому в Оксани Царевич виправдувальний вирок? І цікаво, як на нього відреагували сторони процесу? Аню, розповім про все по черзі. Засідання було доволі тривалим. Розпочалося воно о 13:20 і буквально годину тому закінчилося. Весь цей час суддя зачитував рішення, обґрунтовував, чому, власне, визнає Оксану Царевич невинуватою. Основний ключовий аргумент – це те, що не доведено склад злочину, за його словами. По-перше, в рішенні йдеться, що потерпілі у справі втратили такий статус. Згідно із рішенням судді, вони не мають доказів, що вони є потерпілими. Окрім того, недоведеним вважає суддя аргумент, нібито Оксана Царевич переслідувала кар'єрні мотиви і хотіла догодити, бути лояльною до влади. За словами судді, в рішенні йдеться, що немає доказів її намагання отримати лояльність влади. І так само не конкретизовано, кого саме із владної верхівки хотіла отримати лояльність Оксана Царевич. Окрім того, суд постановив, що втручання в авторозподіл справи не підтвердилося. Я нагадаю, що адвокат заявляв потерпілих, що експертиза довела, нібито справи чотирьох автомайданівців потрапили до Царевич не випадково, не завдяки автоматичній системі авторозподілу, а через втручання, яке відбулося вручну, нібито хтось видалив всіх суддів із переліку, залишилась тільки Оксана Царевич, і саме тому справи потрапили до неї. Такими були аргументи адвоката, втім суддя зазначив, що доводів цьому немає. Це був не єдиний аргумент судді, чому, власне, Царевич потрібно виправдати. Сама суддя Майдану каже, що не вважає себе винуватою. За її словами, таким чином на ній нібито заробляють гроші і піаряться. Натомість адвокат потерпілих говорить, що подаватиме апеляцію на це рішення, вважає його незаконним. Мовляв, Оксана Царевич винна у, власне, злочині. За його словами, справу останні декілька років активно зливали судді і прокуратура. Мовляв, було багато процесуальних помилок. Наприклад, прокурори не викликали ключових свідків по справі, які, на думку адвокатів, саме вносили вручну зміни до автоматичної системи розподілу справ. Давайте послухаємо, що нам сказав адвокат, сама Царевич, і що заявив суддя під час засідання. Царевич Оксану Ігорівну визнати невинуватою у пред'явленому обвинуваченню у вчиненні злочину, передбачено частиною 2 статті 375 Кримінального кодексу України. Тобто тут ми побачили вже певну взаємодію між прокуратурою, яка нічого не зробила для того, щоб довести цю вину, більше того, щоб розвалити справу, і суддею, який фактично останній період, останній час почав, включив такий турборежим для того, щоб максимально швидко прийняти таке рішення, і відхиляв усі наші клопотання. Якщо буде апеляційна інстанція переглядати, то вона його однозначно оцінить. А я не вправі надавати оцінку судовим рішенням. Ви, напевно, чули мої показання, які оголошувалися у вироку? Звичайно, ні. Я зазначу, що ми намагалися поспілкуватися з прокурорами, на яких закиди є від адвоката. Втім, вони одразу ж втекли із зали засідання після оголошення вироку. Я також нагадаю, що у період Революції Гідності Оксана Царевич працювала суддею Печерського суду. Тоді вона слухала справи автомайданівців, які брали участь в автопробігу до резиденції тодішнього президента Віктора Януковича. І в той період Оксана Царевич позбавила прав на пів року чотирьох прав на кермування автомобілями, чотирьох осіб, за те, що вони нібито не зупинилися на вимогу інспектора, хоча самі ці люди стверджують, що в той період вони не були на тому місці, де був інспектор, де її були зовсім в інших локаціях і не визнають, що порушували правила дорожнього руху. У 2015 році Оксані Царевич оголосили підозру у винесенні завідомо неправосудних рішень і зловживанні службових
службовим становищем. Через рік, у 2016-му, п'ятий президент Петро Порошенко звільнив Царевич за порушення присяги, та вона оскаржувала це рішення у Вищому адмінсуді. Ми пригадали сьогодні також події 2014-го разом із одною з потерпілих по справі, яка також прийшла послухати рішення суду. Давайте послухаємо, що вона нам розповіла про ці події. Після того, як я теж їздила в Міжгір'я з іншими учасниками, і потім до мене декілька разів приходили даїшники, які намагалися скласти на мене протокол. В процесі виявилося, що вони хочуть скласти протокол за рапортом такого собі інспектора Валентина Козака, про те, що я нібито не зупинилась на його свисток і жезл в місті, в якому ні я, ні моя машина не рухалась. Коли Автомайдан їздив до Межигір'я, вони потім поїхали до Медведчука і Азарова. Вони були в Конча-Заспі. І я так розумію, що вони вирішили, що всі рухались в тому напрямку, і на розі на Дніпрянського шосе і Залізничного шосе вони там всіх караулили. Я зазначу, що адвокат потерпілих прогнозує, що окрім виправдовувального вироку, Оксана Царевич так само згодом вимагатиме компенсації і прогнозує, що вони будуть мільйонними за те, що, по суті, 5 років тривав суд і, власне, над нею. Та сподіваються на апеляційну інстанцію, що вона таки визнає суддю Майдану винуватою у злочині. Аню.